Стартова гра, трошки важко виходили з зими, бракує нам тренувань, але гарно. Боролися з характером, на жаль, програли, але наступні ігри, надіємось, ми виправимося. Рахунок 4-1 на нашу користь. Суперник доволі непоганий, було з ним приємно грати, по можливості десь була трохи боротьба. Але суперник гідний, він боровся і результат наяву. Також ми, як то сказати, не пасли задніх, намагалися всю гру тримати під контролем. І можу сказати впевнено, що нам це вдалося. Організатор Кубку Шухевича 2019 Леся Голик розповіла, змагання з футзалу розділили на два дні. Також впродовж тижня учасники цьогорічного Кубку Шухевича змагатимуться ще й у інших дисциплінах. Фінал буде відбуватися у середу, розділили на два дні, аби захопити якомога більше, тобто, бо це є робочі дні, то щоб гра відбулася, щоб не розтягувати змагання протягом двох тижнів, трохи скоротили час і саме тому маємо такий дуже насичений тиждень для учасників. От. Завтра будемо мати урочисте відкриття і інтелектуальний змаг, далі в середу фінал, тоді в четвер матимемо стрільбу, п'ятниця і неділя. Це є волейбол і баскетбол, і субота такий дуже насичений день, там буде і біг в межах грандею, і плавання, і шахи, в понеділок естафета, і у наступного тижня у вівторок скелелазіння, і тоді буде урочисте закриття. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини.